Едвін Смолет, чи відчуваєш ти? Чи відчуваєш ти тривогу й сум, коли небо захмарене і сонця не видно? Чи відчуваєш ти незбагненне піднесення, коли йдеш по безкрайому полю беззахідним вечором? Чи відчуваєш ти у сірий день, у день дощовий, наближення меж, які для смертних ще недосяжні? Чи не бажаєш ти, усе лишивши, піти скоріше від буденних справ у краї прекрасні? Шановні слухачі, тут дехто з вас питає, хто ж такий Едвін Смолет. Особисто я багато не розповім. Скажу лише, що він похилого віку ветеран та інвалід АТО, тож трохи бився з чудовиськами, як простий піхотинець. А молодший його братик і взагалі не знав страху перед монстрами півночі та сходу, і від самого початку великого вторгнення кинув їм виклик, обороняв Маріуполь. Вийшов з того міста живим та загинув таки під Андріївкою. Гордий, незламний та відважний у свої майже дитячі 23 роки. Тому для автора творчість не спосіб збагатитися, а такий собі засіб для того, щоб не здуріти від горя. Хто-хто, а я його після смерті Чеда добре зрозумів. Я працюю, він пише, так і рятуємося. Але тут така справа. Автор подарував вам свою розповідь, наслідуючи бардію, від серця і безкоштовно. І за його словами, прагне лише того, щоб ця історія потішила як можна більше людей. Диваки вони, ці барди. А я от зауважу, що витрати у нього при цьому були чималенькі. Тож якщо хтось захоче кинути йому дрібну монету, а може й не дрібну, тут як у кого з можливостями, то він від неї не відмовиться, бо саме від вашої щедрості залежить, чи буде мати ця книга продовження чи ні. Він вам, ви йому. Так усі нормальні люди і живуть. Бардам теж треба за щось існувати. А редактура тексту, аудіозапис та врешті простовільний час чогось та й коштують у реальному світі. Та й у нашому фентезійному також. Тож сподіваюся на вашу порядність та щедрість. А замість торби, чохла від арфи або шапки, знайдете його картку Приватбанку в посиланні. А хочете поговорити з ним самим, то є в нього й посилання на електронну пошту. Якщо хтось раптом захоче подякувати йому не лише монеткою, але й добрим словом, чи звітувати про підтримку, чи ще якась потреба. З пошаною до кожного, ваш фермер Кайл.